Агентурну мережу російської військової розвідки викрили співробітники СБУ на Миколаївщині. Кілька днів тому оперативники затримали її керівника, капітана Збройних сил у запасі. Чоловіка завербували у Севастополі. До Криму він багато разів їздив на агентурні зустрічі. За завданням російської спецслужби затриманий разом із спільниками збирав та передавав інформацію про військових в Очаківському гарнізоні. Зокрема, він мав створити бойове підпілля, яке б займалося дестабілізацією у регіоні. Вдома в агента вилучили засоби зв'язку, техніку та носії інформації. Чоловіка обвинувачують у держзраді. Наразі він знаходиться під вартою на 2 місяці. У октябрі 2014 року був завербований в обмін на представлення мені російського паспорта. Я перевищив міру допустимого, признаю свою вину повністю і буду сотрудничати з слідством. Нині, коли суттєво зміцнені Збройні сили України, а також силові структури, робота ГУ ГШ ЗСРФ значною мірою переформатована на проведення глибоко законспірованих і довготривалих операцій. Їх метою є підрив обороноздатності нашої країни, а також суттєве послаблення усіх сфер її життєзабезпечення. При цьому використовуються відверто диверсійні і терористичні методи.